Повертаємося до роботи у студії. Нагадаю, що саме 14 березня відзначається День українського добровольця, тож сьогодні продовжуємо спілкуватися саме на цю тему. І до нас у студії вже завітала Ольга Харсун, кандидат історичних наук, завідувач науково-дослідного експозиційного відділу Черкаського обласного художнього музею. Пані Ольго, вітаємо вас, доброго ранку. Ось ви кандидат історичних наук. Можливо, можете нам розповісти, якось історично склався ось цей феномен добровольця в Україні? Ви вірно підмітили, що саме історично. На жаль, історія нашого минулого – це постійна боротьба за незалежність, за українську державність, це постійне протистояння і постійне намагання захисту власної землі. Тому на певному етапі, напевно, десь там на генетичному рівні, можливо, напевно, що на генетичному, почали відкладатися в самосвідомості чоловіків готовність будь-який час по першому поклику, по першому зову стати до зброї на захист своєї рідної землі. І таким яскравим прикладом ми можемо побачити устрій Запорізької Січі. Адже там все будувалося саме на добровільних засадах, і їхні об'єднання, курені, вони мали не лише адміністративну, але й військову організацію, і, власне, лише на добровільних основах. Uh-huh. Тобто будь-хто міг прийти і будь-хто міг звідти вільно вийти. В 20 столітті також ми маємо приклади, те саме армія УПА, наприклад, також складалася із добровольців. Тобто, фактично, якщо узагальнювати так наше минуле, коли дійсно необхідно було ставати на захист батьківщини, чоловіки і жінки дуже активно відгукувалися і йшли абсолютно добровільно, усвідомлюючи цю необхідність захисту батьківщини. А ось саме свято, День українського добровольця, воно відзначається не так давно. Можливо, знаєте історію його започаткування? Так, це лише другий рік поспіль, коли ми відзначаємо це свято, але це гідне свято, на мою думку. І саме цей день не випадковий, адже 14 березня ще далекого 2014 року 500 бійців самооборони Майдану перші вирушили спочатку на один із полігонів Київської області, а далі вже на схід для того, щоб боронити Україну. Тобто це розуміння необхідності захисту власної вітчизни, воно ще заклалося подіями Революції Гідності. Це, напевно, був певний такий поштовх, каталізатор до того, щоб пробудити свідомість і розуміння, що це наша земля і ми маємо її захищати, і ніхто крім нас, або хто як не ми по-іншому. До речі, ось Черкаський обласний художній музей не оминає жодної такої важливої події, яка стається в Україні. Я знаю, що до Дня українського добровольця у вас розпочались деякі виставки, деякі вже закінчились. Розкажіть, будь ласка, детальніше про них. Так, цей рік, останні декілька тижнів, вони були надзвичайно насичені виставковими подіями, і всі вони були саме до Дня українського добровольця. Ще 20 лютого ми відкрили виставку «Портрети добровольців на війні». Неймовірна, чудова виставка. 110 полотен, 110 портретів реальних героїв-захисників. Це добровольці 5-го окремого батальйону Української добровольчої армії. Що ще дуже важливо, що художник також доброволець цього батальйону, і всі свої полотна він створював між активними боями. Так. Угу. Власне кажучи, на полі бою. І в цьому, напевно, є цінність. Тобто саме в момент захисту батьківщини він зображав людей, які стоять на сторожі нашого з вами сьогоднішнього спокою. І сам художник також боїться, також доброволець Сергій Пущенко. Він ось подарував нашому музею таке чудове видання своїх робіт. Воно вражає. Просто в захваті були всі. Тому що не лише було зображення реальних людей, які захищають Україну, але під кожним портретом був їхній вислов, їхня думка, їхнє ставлення до тої ситуації, яка відбувається, до того, чому вони вийшли на східні кордони, що їх мотивувало. Наступні наші виставки… Я перепрошую, там ця виставка, вона, я правильно розумію, що вона мандруюча, так? Тому так. Що Сергій Пущенко… Сергій Пущенко, ні, це харківський художник, до речі, він має професійну художню освіту, він художник-графік.
І ця виставка вже побувала в багатьох містах і містечках України. Нам було дуже приємно, що вона завітала до нас. І, власне, якщо вже ми говоримо про цю виставку, то хотілося б особливо подякувати організаторам цієї виставки. Це Роман Сокира та Юрій Громовий, які привезли до нас цю виставку. Це також добровольці цього ж батальйону, які активно сприяли тому, щоб цю виставку змогли побачити наші черкащани. Так. Ця виставка закінчилася вже. На жаль, так, вона вже поїхала мандрувати далі, тому що її чекають вже в інших містах. До нас завітали дві інші виставки, знов-таки цієї тематики. Це фотопроект «Промка» воєнного кореспондента, фотографа Олеся Кромпляса. І серія плакатів – це робота Українського національного інституту пам'яті, яка присвячена подіям навколо воїнів УПА. Власне, от в нас також і збірка, вона так і називається «УПА – відповідь нескореного народу, повстанці проти нацизму та комунізму». Адже воїни УПА на сьогоднішній день ще залишаються з точки зору історичності в неоднозначному становищі, ставлення до них різняться, оцінки різні, і сам Інститут національної пам'яті проробив колосальну, феноменальну роботу, витягуючи з різноманітних архівів, я так думаю, що не лише України, але і Польщі, фото, текстові документи, збираючи це по зернятках, по крупинках, для того, щоб все-таки показати дійсно суть воїнів УПА, що це добровольці, які захищали Україну, захищали інтереси українців, і що саме головне, що відзначається в цій виставці, вони одним із перших своїх завдань, чи навіть свою мету, оголосили проголошення незалежної української держави. Що в ті часи, в часи вже ведення війни, за Друга світова війна, було надзвичайно складно. Власне, вони і опинилися між двох вогнів – нацистів і комуністів. Тому виставка із 24 постерів дуже інформативна, історична, але і пізнавна, цікава. Тобто, однозначно її необхідно відвідати. Фотовиставка «Промка». Це абсолютно інший унікальний проект. Це серія 50 чорно-білих фото із промзони Авдіївки. Сам фотограф перебував там на передовій, і за жовтень-листопад 2016 року він створив цю серію фото, і вони також мандрують, так само, як і виставка Сергія Пущенка. Виставка Олеся Кромпляса побувала в багатьох містах України, але вона і бувала за кордоном. Тобто це і Варшава, і Прага, і Париж, здається. Ну, тобто Мюнхен, такі ключові, великі, потужні зали Західної Європи також бачили цю виставку. Скільки ще триватиме саме ця виставка? Виставка вчора, вчора лише відкрилася, але знов-таки, оскільки ці виставки мандруючі, на жаль, ми не можемо аж надовго їх затримати. Це буквально декілька тижнів, ну, плюс-мінус, в залежності від того, як потім нам скажуть самі організатори виставки. Якщо от з моєї точки зору, да, узагальнюючи ці виставки до Дня добровольця, це ж адже це не випадково. Ми вважаємо, що для нас це якийсь певний такий позитивний знак, що саме до Дня добровольця в нас в музеї відкрились такі чудові виставки. Ви знаєте, коли я аналізувала от ці три виставки, я почала помічати багато спільних моментів. Ну, виставка по УПА, вона історична, тобто це минуле, але це наше минуле, без якого, власне, у нас би не було і майбутнього, і це той минулий досвід, на якому ми можемо вчитися і, можливо, в майбутньому не допускати певних помилок чи прорахунки. А от виставка Сергія Пущенка та Олеся Кромпляса, вони актуальні на часі. Це наше реальне буття, це наше сьогодення. І коли я подивилась на біографію самих митців, виявилось, що у них є певні спільні моменти. Да. Виявляєте, і Сергій Пущенко, і Олесь Кромпляс були активними учасниками подій на Майдані під час Революції Гідності. Сергій Пущенко малював на Майдані, створював полотна буремного Майдану. В той же час Олесь Кромпляс фотографував Майдан. Тобто кожен по-своєму намагався зобразити так важливі для нашого народу події в відстоюванні своєї честі і гідності. І деякі роботи Олеся Кромпляса були відібрані в 50
найзнаковіших, найвражаючих фотографій з Майдану. Тобто вони були відібрані з величезною кількістю робіт, що підносить вагу і цінність самого фотографа. Далі і Сергій Пущенко, і Олесь Кромпляс пішли добровольцями на війну. Це також такий спільний момент, який показує їхню громадянську позицію, що вони не лише митці і фахівці своєї справи, але вони ще великі патріоти, які, незважаючи на свій фах, готові все ж таки, знов таки, як ми вже говорили, захищати рідну землю. Ну і таким останнім, але, на мій погляд, дуже важливим в їхньому єдиному такому от її посилі, це є такий певний меседж до українського суспільства, до світової громади. Через свої роботи вони знов таки привертають увагу суспільства до того, що в нас є війна. Да, вже вона нас певним чином, можливо, виснажила. Можливо, хтось хоче сказати, що вона там вони втомилися. Але коли ви починаєте відвідувати ці виставки і дивитися, в яких умовах воюють наші солдати, а хто захищає нас? Ці питання автоматично самі собою відпадають. Тому що ти дивишся на людей самих звичайних, людей різного віку, різних професій, чоловіки, жінки, хлопці, дівчата, абсолютно різні вони. Але єдині вони в тому, що вони готові стояти, готові віддавати своє життя за такі поняття, як державність, незалежність, за життя інших, абсолютно незнайомих їм людей. Тобто оце відчуття патріотизму, яке запалило ще Майдан своєю Революцією Гідності, це також великий посил і велике наше досягнення, напевно, як суспільства. Можливо, за останні століття нічого більш вражаючого ми і не змогли вибудувати як суспільство. А це от змогло нас консолідувати, змогло нас об'єднати. Як черкащани власне реагують на ці всі виставки? Скільки людей приходять подивитися на ці картини? Ви знаєте, приходять люди різного віку і з різними думками. Але особисто я була свідком, коли жінка привела, напевно, свою внучку. Це була виставка Сергія Пущенка, і коли вона водила цю дівчинку і починала їй пояснювати, що відбувається на війні, мені було дуже важко слухати. Неправда? Ні, правда. Правду, да, правду, але це можливість вже з самого маличку дітям пояснити, що в нас є така ситуація. Угу. Ми її вже не змінимо, але ми повинні правильно готувати наших дітей до їхнього розуміння, щоб в майбутньому таких ситуацій не було, щоб не було питання, що ми хочемо в Росію, чи ми хочемо до Польщі, щоб цього питання не було. І тому, щоб цього питання не було, ми з самого маличка повинні виховувати наших дітей, розповідаючи, що ми єдині, ми є цілі, у нас є свої традиції, у нас є своє історичне минуле, у нас своя земля, яку з покоління в покоління, з віку в вік чоловіки і жінки захищали. І якщо ми будемо так працювати з нашими дітьми, то я більш ніж впевнена, що в майбутньому в нас не буде такого вибору. Питання, з ким ми хочемо бути. Ми будемо розуміти, що ми хочемо бути самі, єдині і незалежні. От. Тому ці виставки надзвичайно важливі. Це настільки патріотичні виставки, що знов-таки хочеться дякувати всім організаторам і нашому правлінню культури і та взаємозв'язки з громадськістю області, які знов-таки посприяли тому, щоб ці виставки були відкриті для наших відвідувачів. Ми, як обласний музей, приймаємо чималу кількість гостей з області і навіть іноземців, які приходять до нас, і ми їм пояснюємо, ми їм показуємо те, що в нас відбувається. Це важливо, про це необхідно постійно говорити, на цьому необхідно постійно акцентувати свою увагу. Дякую вам, пані Ольго. Ви торкнулися наших найтонших струн душі своєю ось такою розмовою. Дякую вам за те, що ви до нас завітали. Так дуже гарно і достойно презентували ці виставки. Я впевнена, що черкащани після перегляду ось нашого такого спілкування обов'язково підуть подивитися на них. Дякую вам. І якщо можна, привітати все ж таки наших добровольців, тому що це їхнє свято. Це неймовірно відчайдушні, хоробрі чоловіки і жінки, хлопці і дівчата, які це наші герої. Це герої нашого сьогодення. Ми повинні ними пишатися, ми повинні якомога більше про них знати, їм здоров'я, терпіння, тому що вони в надзвичайно складних умовах там перебувають. І ми сподіваємося, що вони якомога швидше повернуться до нас з перемогою.
Дякую. Сподіваємось на це. І я хотів означити глядачам, що поруч завжди із добровольцями на війну вирушили і волонтери. Звичайно, про них не можна не згадати, тому наступний наш сюжет буде саме про одну таку жінку. Це про Ларису Ковт, відому волонтерку у Черкасах. Далі дивимося сюжет про неї.